У нас насправді найбільша проблема лідерства. І проблема в тому, що ті особи, персоналії, які наділені публічною владою, в ключовий критичний момент не виконують те, що прописано в їхніх же регламентах, оце дійсно є проблема, яку ми зараз пожинаємо. Бо насправді, що треба було робити, що написано в нас в законі про основи національної безпеки? Що треба робити в ситуації, коли є загроза тільки територіальній цілісності? Вводиться воєнний стан на всій території країни або в окремій її частині. І тоді на свої місця стає всі питання. І питання окупованих територій, і питання біженців, і питання відшкодування шкоди, і питання міжнародних судів, і питання застосування зброї, і в тому числі застосування збройних сил. Не зроблено це. Що треба було робити в ситуації в Авдіївці? У нас є в Конституції чітко прописано можливість введення надзвичайного стану. Коли представник ОБСЄ говорить про те, що в Авдіївці відбувається техногенна катастрофа або на межі, то президент вводить надзвичайний стан, і тоді це найшвидший шлях. Впродовж 2 днів без скликання збирається парламент на спеціальне засідання. Що відбувається на цьому засіданні парламенту? На цьому засіданні парламенту доповідають силовики. Якщо треба в закритому режимі про справжню ситуацію на Донбасі, ми ж зараз сидимо в студіях як депутати, ми повинні інформувати суспільство, що відбувається насправді. Скажіть, будь ласка, як ми можемо давати достовірну інформацію, якщо ми її від силовиків не отримали? Мало бути це, мало бути. Тепер ви запитуєте, а що буде наступного тижня? Щойно в четвер зібралася погоджувальна рада на нараду по наступному порядку денному. Ви думаєте, там стоять питання, які стосуються Авдіївки? Ви думаєте, там стоять питання, які стосуються надзвичайного стану? А там питання, ми побачимо порядок денний. Це питання екології, ратифікацій, другорядні питання, які повинні зібрати зал, які от поз'їжджаються депутати, і щоб були голоси в залі. Там немає жодного питання, на яке треба давати зараз відповідь. Там навіть немає питання тарифів, а люди вже завивають по всій країні, що це питання треба вирішувати. Там немає питання створення ТСК, за яке я говорю. І насправді я хочу сказати, що дійсно правда є в тому. А навіть давайте відійдемо від проблеми, про яку ми говорили, про те, що, мовляв, президент не оголосив надзвичайний стан. Так, регламент передбачає 150 підписів, але хто заважав?